що ми трошки, як кажемо, біжимо вперед. В якому плані? Справа в тому, що якщо взяти, щоб ті люди, які були присутні в будинку культури, їх повинно бути не менше 30% від кількості, які зареєстровані в нашій селищній раді. Тут у нас у Борові. Значить, цього не було. Цього вже не було. 140 чоловік, значить, тому що я не знаю, як будуть голосувати депутати. А справа в тому, що треба було провести по населених пунктам, по Новоселівці, по Новоплатонівці, по Шетівці і потім вже виносити його, щоб це центральне було у будинку культури. А це моє таке. Добре.